Мені однаково, чи буду я жити в Україні чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми в неволі плачучи умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сино, за Україну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукавії, і вогні її украденою збудять. Ох, не однаково мені. Я всіх закликаю: в Шевченка вчитайтесь, чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Тож нехай навіки буде благословенним наш Семенівський край, вільною та заможною наша соборна Україна і щасливим її народ, освячений вічною присутністю українського генія. У діброві вітер виє, гуляє по полю, край дорогі гне до полю, до самого дому. Край дорогі гне до полю, до самого дому. Стан високий, подивіться, серце миє, кругом ніби лилі, одна, одна, як сирота, на чужині гине.